Ми віддали вам 28,5 мільярдів гривень з державного бюджету на те, щоб ці кошти пішли у фонд, і ви виплачували вкладникам ці кошти. І тому, як голова уряду, я вимагаю прозорості і звітності. Також я вимагаю ефективності використання цих коштів. Це означає, що нам треба, перше, скоротити витрати фонду. Логічно. Друге, вирішити питання по 8 тисячам співробітників ліквідованих банків. Третє, давайте проведемо повний аудит ваших витрат. Публічний повний аудит. Я запрошу сюди міністра внутрішніх справ, керівника податкової міліції, голову Державної служби з фінансового моніторингу. Я запрошу Генеральну прокуратуру і Службу безпеки. Буде створена спільна слідчо-оперативна група по розслідуванню банкрутств 56 банків. І з'ясовано, хто виводив активи, хто стоїть з посадових осіб держави за виведенням активів, хто їм сприяв і куди ці активи поділися.